Добрий вечір, друзі. Програма «Вперед, Миколаїв». Сьогодні ми розпочинаємо з футболу. Наша команда, муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», минулого тижня зіграла матч з командою ФК «Суми» на виїзді. Це був принциповий поєдинок, у якому нашій команді необхідно було брати очки, адже скрутне становище у турнірній таблиці цього просто вимагало. Як це відбулося, ми подивимось у сюжеті, який нам люб'язно надали наші колеги з «Суми ТВ». Ми вас вітаємо у місті Суми на стадіоні «Ювілейний», де зараз ми станемо свідками матчу 26-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні, 22 квітня, Суми на своєму полі приймають Миколаїв, і це матч, який має надзвичайно важливе стратегічне значення. То свисток судді, і починаємо. Подача. Удар по воротах. Можна бити. Можна забувати. Удар по воротах. Заблоковано. Не виходить атака. І натомість вже стрімголов Віктор Берко бореться за м'яч на чужій половині поля. Передача вперед. Може бути небезпечно. Удар по воротах. Яскраво почав весняну частину сезону, відзначившись дублем. От зараз може бути момент. Удар по воротах. Є. Обрав свою позицію. І без особливих труднощів заволодів м'ячем. Олександр Яровенко. Тотфок в центрі поля. 69-й номер Дмитро Сартіна порушив правила. Наших святкував лише одну перемогу, ми згадували про це. І 4 поразки. 2 м'ячі команда Миколаєва забила, і 6 пропустила, і у нас ще одне попередження. Пресинг від Миколаєва дає своє. Ковальов з м'ячем. Ковальов дає прежу на Герков. Удар по воротах! І м'яч влітає у сітку воріт. Віктор Берко забиває м'яч на 24-й хвилині. Роблячи рахунок 1-0, це надзвичайно важлива стратегічна перевага для гостей з міста Миколаїв. Ще одна подача вперед, тут треба надійно зіграти. Ну як же ж так грати в обороні? Як же ж так грати в обороні можна? Віктор Берко б'є по воротах. І Богдан Суходуб виручає свою команду, виручає Артема Штенька. Іванов опинився тут, він зараз. Ще одна спроба подати, момент, і 2-0, і знову забуває Віктор Берко. Безлад в центрі оборони команди, передачі з лівого флангу. Центральні захисники не змогли розібрати цю ситуацію. На 28-й хвилині матчу Миколаїв забуває другий м'яч. Це передача на правий фланг, Жук, простріл, удар. За підсумком першого тайму є попередження, зараз. Подивимось на полі, атака є. Іванов подає, можна пробувати, удар по воротах, гол! Забуває! Суми забуває Олександр Яровенко на 48-й хвилині матчу. Суми в грі, подача від Павла Іванова на 48-й хвилині матчу. Олександр Яровенко. В попередніх матчах відзначився Олександр Стеценко, матчі заболонь Бровара. Зараз може бути небезпечно, є удар по воротах. Завели сумські вболівальники. Жнуть своїх футболістів вперед. Савін. Удар по воротах. І ненадійно. На лівому фланзі м'яч в атаці Суми. Ще одна спроба. Виграє м'яч. Подача. Може бути небезпечно. Роман Шумак. Лозинський дуже активно увійшов у гру. На правому фланзі він бореться за м'яч. І тут зіткнення. Замкнуто його подачу. Куценко подає. Момент може бути. Але треба грати. Момент зараз може бути у Миколаєва. Віддавав Сергій Олександров в центр штатного майданчика. Куценко. Куценко б'є по воротах, Штанько. Них висловив в межах футбольного поля. Момент зараз може бути у Миколаєва. Удар по воротах, Штанько рятує. Виручає команда, але ж на підбранні треба зіграти надійно. Повністю враховує. Але сумчани хочуть відігратися. Недоля віддає гостру передачу. Сатропінських б'є у ближній кут. Рятує Роман Чумак. Перехоплення може бути, перехоплення є. Продача вперед. Чи буде вона точна? Не буде точна, але бореться за м'яч. І буде жовта картка. Продача вперед. Може бути небезпечно. Виривається на оперативний простір. Куценко. Проти нього бореться Стеценко. Куценко м'ячем заводить. На лівому фланзі. Видає ще ліворуч. Савін. Подача. Відбувають захисники, і Віктор Копієвський дає сигнал про завершення цього матчу.
Результаты всех матчей. Это был тур выездных побед. Оболонь-Черкасский-Днепр 0-1. Матч Арсенал-Киев-Буковина такой же результат и также в пользу гостей. Гости были сильнее еще в 4 поединках. Помимо Николаева, свои матчи выиграли Гелиус, Колос и Верес. В их противостоянии с, соответственно, Полтавой, Скалой и Ингульцом счет, как и в матче МФК, 1-2. Домашние же победы одержали Ильичовец над Нефтянником 1-0, Горняк Спорт и Десна над Тернополем и Авангардом со счетом 2-0. Отметим, что в этом туре не было зафиксировано ни одной ничьи. Турнирная таблица. Ильичовец и Десна в зоне премьер-лиги. У Ильичовца 64 очка, на 8 пунктов меньше у Десны. Продолжает борьбу за премьер-лигу и Верес, который всего на балл отстает от черниговской команды. Есть шансы у Колоса и Гелиуса, 4 и 5 места с 46 и 45 баллами в активе. Замыкает первую часть турнирной таблицы Авангард, 9 место, 35 пунктов. Во второй половине турнирки Оболонь и Полтава делят 10-11 места, у них по 33 очка. Николаев по-прежнему делит 15-16 строчки с Ингульцом, имея в активе 27 пунктов. Правда, удалось оторваться от зоны вылета. У идущих за нами Сум 22 очка, у Скалы 17 и у замыкающего таблицу Тернополя 14 баллов. Що ж, команда трохи виправила становище у турнірній таблиці, і вже в середу на них чекає історичний матч. Це 1/2 фіналу Кубка України, наш суперник, чемпіон України, легендарне київське «Динамо». Ми, звичайно, підемо усі на стадіон вболювати за наших хлопців, а зараз ми нагадаємо вам, як грав муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» проти «Динамо Київ». Советские времена, официальных игр между «Динамо Киев» и «Судостроителем» не было. Все проведенные встречи имели статус товарищеских. Официальные матчи между этими командами состоялись позже, во времена независимой Украины. Правда, наша команда уже называлась не «Судостроитель». Первая же встреча «Динамо Киев» и «Судостроителя» прошла в Одессе 23 апреля 1948 года и завершилась боевой ничьей 1-1. Гол в составе николаевцев забил Киричков. Все последующие матчи этих команд прошли в Николаеве. Почти через 20 лет, 27 октября 1966 года, на переполненном до отказа стадионе «Судостроитель», открытым за год до этого, «Корабелы» и «Динамовцы» встретились снова. На этот раз уверенная победа гостей – 3-1. В нашей команде забитым мячом отметился Балуев. За киевлян тогда на поле вышли такие известные футболисты, как Мунтян, Серебренников, Пузач, Биба, а в воротах стоял Евгений Рудаков, перешедший в «Динамо» как раз из николаевского «Судостроителя». В составе «Корабелов» в тот день играли Мазарати, Норов, Деревяга, а ворота нашей команды защищали в первом тайме Леонид Колтун, а во втором Евгений Кучеревский. Следующая товарищеская встреча между николаевцами и киевлянами состоялась 15 мая 1970 года. 30 тысяч зрителей пришли поддержать команду и остались довольны. «Судостроитель» выиграл 1-0. Гол на счету Сатаева. А через год была еще одна встреча, и снова николаевцы одержали победу, на этот раз 2-1. Голы оформили Зайцев и Деревяга. Примечательно, что в том же 71 году «Динамо» приезжала и в Первомайск, где в товарищеской встрече был обыгран местный «Спартак» со счетом 1-0. Единственный мяч в той встрече забил 19-летний Олег Блохин. До 1991 года киевляне приезжали в Николаев еще дважды, в 73 и 82 годах. На поле нашего стадиона тогда выходили Колотов, Фоменко, Веремеев, Буряк, Блохин и другие звезды советского футбола. А во времена незалежности команды провели несколько встреч в чемпионате Украинской высшей лиги. К сожалению, для николаевских болельщиков те матчи практически всегда заканчивались уверенными победами киевлян. А вот противостояния николаевцев и второй динамовской команды в первой лиге были для нас более удачными. Регулярно проводились в нашем городе и матчи ветеранов «Судостроителя» и «Динамо». Последний поединок состоялся 9 мая 2013 года. Это был товарищеский матч, в котором встретились ветераны «Динамо» и «Судостроителя». 11 тысяч зрителей пришли посмотреть на кумиров своей юности. Наши гости выставили в основе поистине звездный состав. Капитан команды Владимир Бессонов. В воротах Святослав Сирота. Далее, что ни фамилия, то легенда. Олег Соленко. Иван Еремчук. Виталий Косовский. Сергей Кузнецов. Александр Радченко. Виктор Хлус. Старший тренер киевлян Виктор Леоненко. В основе «Судостроителя» любимцы публики прошлых лет. Анатолий Ставка, Валерий Высокос, Сергей Бугай, Владимир Пономаренко, Леонид Малый, Руслан Забранский.
На центральной трибуне ветераны судостроителя 60-х и 70-х годов. Анатолий Норов, Евгений Деревяга, Григорий Мазарати, Виктор Шеховцев и многие-многие другие. Думаю, нет смысла комментировать сейчас эту встречу. Предлагаю посмотреть ее наиболее интересные моменты с комментариями, которые слышали болельщики на трибунах. И вот выход один на один. Справится ли сейчас Анатолий Ставка? Иван Еремчук обходит Анатолия Ставка. Удар по воротам! И счет становится 1-0 в пользу динамовцев Киева. Передача на Виталия Косовского. Виталий с мячом. Против него Акина Никищенко. Передача на Олега Савенко. Удар! Атака продолжается. Леонид Малый с правого фланга. Удар! С мячом Руслан Забранский. Передача на Владимира Пономаренко. Расстрел. Удар! Нету вне игры, показывает арбитр. Счет становится 4-2. Руслан Забранский, выход 1-1, удар, гол! Дорогие друзья, замена сейчас произойдет. Руслан Забранский отдает капитанскую повязку. И давайте поаплодируем автору одного из мячей сегодня, Руслан Забранский! Смотрит, кому отдать передачу. Удар головой! Владимир Штырков! На левом фланге. Увидел 14-го номера нашей команды. Один передача. Олег Саленко с мячом. Удар. Ну вот и все. Звучит финальный свисток. Боевая ничья 5-5. 26 апреля в полуфинале Кубка Украины муниципальный футбольный клуб «Николаев» сразится с киевским «Динамо». Сможет ли скромная команда из Николаева одолеть гранда отечественного футбола? Чудеса случаются, если очень много людей этого очень сильно захотят. Все на стадион. Дадим бой чемпиону. Партнеры матча торговые марки «Руть», «Кривоозерская» и «Янтарь». Билеты от 50 гривен уже в продаже в досуговой кассе на Соборной, в концерт-холле «Юность» и на сайте kassa.mk.ua. Справки по телефону 50 10 10. Отже, для тих, хто ще не встиг придбати квитки на кубковий поєдинок, ми нагадуємо, що це можна зробити у досуговій касі, усі справки за телефоном 50 10 10 та у касах концерт-холу «Юність». І всіх очікуємо вболювати за муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» 26 квітня у 18-й годині на центральному міському стадіоні. Ми будемо вболювати за наших хлопців. Вперед, Миколаїв!